Польща перегляне свою політику сусідства за результатами саміту Східного партнерства. Про це заявив президент країни Броніслав Комаровський після засідання Ради нацбезпеки. Варшава розробить новий план дій щодо Києва, аби спільними зусиллями захистити те, чого поки не вдалося досягти. Найближчим часом влада Польщі планує провести низку переговорів з українською і європейською сторонами. А от канцлер Німеччини Ангела Меркель застерігає українського президента і уряд від застосування насильства до мирних протестувальників. Пані Меркель закликала українську владу зробити все, аби забезпечити свободу висловлювання думок і право на мирні демонстрації. Утриматися від насильства всі сторони конфлікту закликає також Генсек Ради Європи Торбьорн Ягланд. У Брюсселі заявили, що наразі не обговорюють запровадження санкцій проти українських урядовців. Натомість Віктор Янукович і Жозе Мануель Барозо домовилися про візит української делегації до Брюсселя. Єврокомісія готова обговорити деталі, пов'язані з уже ініційованими угодами, але про відновлення якихось перемовин наразі мова не йде. Ми вже дуже чітко казали, що українська влада має поважати демократичні права та свободи людей, які вийшли на протести. Водночас ми звернулися до демонстрантів із проханням бути стриманішими.